Ми знаходимося в загальноосвітній школі номер 13. Тут сьогодні плетуть з 15-ї години 7-метрову сітку. Волонтери кажуть, що справляться за кілька днів. Каркас ми зробили самотужки, сітку нам присилають. Оці ленти нам приносять люди, списані речі, якісь непотрібні вдома, простині, підодіяльники. Усе, що може бути такого білого кольору, так більш-менш, може бути сіренького такого. Таке, щоб вже воно в природі виглядало досить природно. Плетуть маскувальну сітку 23 пенсіонери. Тарас Гудима вперше долучився до акції. Каже, що робота для нього не складна. Нам розказали от коротко таку технологію. Наші по тих ромбиках водити довільно, так, щоб вони не перехрещувалися, щоб не були дуже важка, оскільки може бути чи дощ, чи сніг. Ось. Ну і значить, зовсім візерунок має бути не обов'язковий такий, як ромбики, а в різних напрямках. Ну що тут, технологія дуже проста, переселяєш. Тоді, коли кінчається в тебе ця заготовка, береш другу, в'яжеш вузол, і таким чином от, виходить тоді, в цілому виходить маскувальна сітка. На перерві до волонтерів доєдналися учні 3-го В класу. У нас зараз перерва, я хочу допомогти нашим військовим. Це я вперше роблю, і мені це сподобалось. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.